Україні. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У бою на Донбасі загинув грузинський доброволець Георгій Саларідзе. Він був командиром загону розвідників. Напередодні його група потрапила у засідку в районі Опитного, поблизу Донецького аеропорту. Відомо, що раніше Георгій захищав від російських окупантів грузинську землю. Мужньо воював в Абхазії і у Південній Осетії. І ще 5 наших бійців поранено. 3 постраждали під час потужних обстрілів Широкиного. Російські наманці били з артилерії і важких мінометів. За добу загалом 17 обстрілів. Вкрай напруженою видалася доба для захисників Авдіївки. Окупанти поливали вогнем територію промзони 16 годин. Про ситуацію на підступах до окупованого Донецька розкажуть наші кореспонденти. От тут вже точно нормально війна, тому що тут прострілюється. Усі проходи від позиції до позиції в Авдіївській промзоні вже кілька днів на прицілі у російських снайперів-найманців. По останнім даним, група снайперів зайшла. Хан нікого не жаліє. Не баритися і зайвий раз без діла не виходити на відкриті ділянки. Для наших бійців тут залізне правило. Кожна хлопотка, все, треба отак відходити. Чого я зря не йшов, з пустими руками ніхто не ходить, хоча б воду з собою взяти треба. Вали укріплення мости. Там, імовірно, і облаштовують свої позиції ворожі снайпери. Бліндаж, він якраз прямо під низом. Ясиноватська розв'язка і дорога у кріпрайон бойовиків, усіяні вогневими точками, щовечора горить, як гірлянда. Звідти найманці регулярно прострілюють позиції українських військових. Вони зариваються під дорожне полотно. Дуже сильно використовують земляні вали. Большое количество огневых точек. В темное время суток слышно звук работы техники. З цієї висоти 19-річному Ярославу довелося давати відсіч противнику. Кулемет не підвів, ворог втихомирився. В стіну було прилетало ПКМ, стрілкотня автомат, такого АГС, ізрядно насипали. Минут за 5 я отработав 200 патронів. Вивести з рівноваги наших бійців намагаються бойовики і несподіваними обстрілами з великого калібру. Беруть вишибні заряди з ПГ-7 вистрілів, навінчують через перехідник на 82-ту міну і забрасують. Приход як з міномета, а на самом деле міномета нет. Важка артилерія противника поки що мовчить, але з захоплених Донецька і Сунуватою надійшли тривожні новини. Там днями були помічені колони реактивних систем залпового вогню «Град» і самохідних установок 112-го калібру. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Бойовики ДНР розстріляли цивільне авто. За даними української розвідки, це сталося на блокпосту неподалік населеного пункту Калинівка на Луганщині, після того, як машина не зупинилася на їхню вимогу. Водій легковика загинув. Щоб виправдати розстріл мирного жителя, російські окупанти назвали його диверсантом. Аміну Окуєву таємно поховали. Родичі з нею попрощалися напередодні без публічних церемоній за мусульманськими обрядами. Місце поховання сім'я Аміни не розголошує. Вона сама вказала його заповіті, який склала після попереднього замаху. Нагадаю, автомобіль, в якому Окуєва їхала з чоловіком Адамом Осмаєвим, розстріляли під Києвом в неділю ввечері. Які версії резонансного вбивства розглядають правоохоронці в нашому сюжеті? Спроба російських спецслужб дестабілізувати ситуацію в Україні або помста Рамзана Кадирова чоловікові Аміни – дві основні версії події. Убити Осмаєва намагались ще влітку 1 червня. В Києві в нього стріляв Артур Денісултанов, відомий в Росії бандит і наближений до голови Чечні кілер. Тоді чоловіка врятувала Аміна. Вона підстрелила нападника з нагородного пістолета. Головне питання, хто саме був метою кілерів цього разу. Як повідомили в поліції, нападників, ймовірно, було двоє. Один чекав Аміну і Адама ще на повороті з Одеської траси. І повідомив напарника, коли їхній джип виїхав на залізничний переїзд у Гливасі. За 100 метрів в кущах ховався другий кілер, який і відкрив вогонь. Незважаючи на поранення в ногу, Адаму вдалося проїхати ще близько 300 метрів. Все, розліталось вокруг мене, все, панель, все. И попало в голову, я сколько мог проехал, еще машина тоже, когда двигатель попали, что не знаю, остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там. В голову попали. На джипі сліди не менш 10 пострілів. Вогонь вели, ймовірно, з автомата. На думку експерта-криміналіста, цілились саме в Аміну.
Майже всі постріли лягли з правого боку, а це говорить про те, що цілили саме в Аміну. Не стільки в її чоловіка, як в Аміну. Як стало відомо, Аміна і Адам ще кілька місяців тому відмовились від охорони, яку їм надали після першого замаху. А за два дні до загибелі Аміна виклала на Фейсбуці фото, написавши «Ми готові до зустрічі з будь-якими кілерами». Ольга Клюєва, Олексій Пшемишський, новини, телеканал «Інтер». В Одесі затримали жінку, яку підозрюють у підриві автівки полковника СБУ Олександра Харабирюша. Про це повідомив очільник відомства Василь Грицак. 29-річна Юлія Прасолова прибула в Одесу з окупованого Донецька, щоб отримати біометричний паспорт. Там її і затримали. За попередніми даними, замовники, російські куратори, заплатили Прасоловій 15 тисяч доларів. Нагадаю, теракт стався наприкінці березня. Олександр Харабирюш загинув на місці вибуху. Понад 1500 українських високопосадовців і правоохоронців планували вбити спецслужби Росфедерації. Такі цифри сьогодні на брифінгу озвучив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, завдяки сучасним технічним можливостям, агенти Кремля у режимі реального часу мали змогу визначати місце перебування і пересування такої кількості людей. Матіос також повідомив про розкриття кількох резонансних злочинів останніх місяців в Україні. Докладніше про брифінг військового прокурора в наших вечірніх випусках. На четвертий рік війни в Україні нарешті посилять контроль за громадянами Росії, які сюди приїздять. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Із нового року, зокрема, планують запровадити біометричний режим на кордоні з країною-агресором. Кремль веде проти України війну на всіх фронтах, тож потрібно вжити серйозних заходів для захисту, каже міністр. Додатковий контроль за пересуванням російських громадян і за всім, що тут роблять російські спецслужби, нам конче потрібен. На це і спрямовано те, що буде запроваджено з 1 січня і біометричні дані, і заявки на попередні поїздки, оскільки маємо контролювати кожен крок, який тут робиться з метою дестабілізувати ситуацію в Україні. Володимир Гройсман зустрівся з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Про це український прем'єр написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Говорили про розширення спектру дій угоди про зону вільної торгівлі, запровадження безвізового режиму для громадян України, а окремою темою стало питання про міжнародну миротворчу місію на Донбасі. Український уряд також запропонував Канаді долучитися до спільних аерокосмічних, енергетичних, аграрних та IT-проєктів. Про вливання іноземного капіталу в українську економіку говорив і Петро Порошенко у Саудівській Аравії. Президент провів переговори з керівним директором публічного інвестиційного фонду королівства. Про це у Твіттері написав прес-секретар президента Святослав Цегулко. Сторони обговорили розширення інвестиційної співпраці між країнами, а саме залучення саудівських компаній до приватизації в Україні. Печерський райсуд столиці відпустив Владислава Каськіва під заставу. Мотивували тим, що підсудний активно співпрацює зі слідством і утримує 5 неповнолітніх дітей. Прокуратура просила затримати Каськіва на 2 місяці. Колишнього голову Держкомінвестпроекту екстрадували сьогодні вночі з Панами в Україну. Про це зранку повідомив генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці. Екс-чиновника підозрюють у тому, що 2012-го він привласнив у змові з іншими 7,5 мільйонів гривень із державного бюджету. Футбольні фани влаштували погром у харківському пабі «Стіна». За словами очевидців, ввечері до закладу увірвався натовп розлючених молодиків, які заходилися усе трощити. Відвідувачі пабу порозбігалися, вгамувала хуліганів лише поліція. Частину з них, 52 людини, забрали до Шевченківського райвідділку. Постраждалих швидкі відвезли до лікарні, серед них 2 громадян Нідерландів. У поліції розповіли, що конфлікт виник між українськими і голландськими вболівальниками, які приїхали до Харкова на матч Ліги чемпіонів між командами «Шахтар» і голландським клубом «Фейєнорд». Він має відбутися сьогодні о 21:45 на стадіоні «Металіст». У Хмельницькому вогнеборці врятували 38 дітей під час пожежі у Центрі соціально-психологічної реабілітації. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, зайнялося напередодні ввечері в актовій залі. За кілька хвилин полум'я охопило майже 500 квадратних метрів. Боротьбу з вогнем та евакуацію дітей ускладнювало сильне задимлення. Усіх вихованців центру автобусом доправили до найближчого закладу, де й розмістили на ніч.
Місто Сміла на Черкащині вже другий рік поспіль входить в опалювальний сезон із холодними батареями. Більшість будинків обігріває приватна компанія, яка заборгувала Нафтогазу чималу суму і через це не отримала ліміти на паливо. Ми вже не раз піднімали цю тему, але, схоже, ситуація з теплом у місті тільки гіршає. На вулиці плюс 4, а в школах, лікарнях, садочках та житлових будинках Сміли не вище 13 градусів. І це якщо працюють обігрівачі. З похолоданням школярів відправили на канікули, а ось малюків у садочках доводиться кутати. Обігрівач у кімнаті вмикають за кілька годин до денного сну дітей. Беремо з іншої його ліжечка одіяло тих дітей, яких немає. Вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом, кладемо теплі бутилки. Така ситуація у Смілі другий рік поспіль. У минулому обігрів був лише до середини грудня, згадує завідувачка дитсадком. 70% міста опалює приватна компанія «Сміла Енергоінвест». Вона заборгувала Нафтогазу 91 мільйон гривень. НАК не встановив ліміти на паливо. Городяни не знають, скільки ще чекати обіцяного тепла. Обіцяли з 1 листопада. Чекаємо дуже 1 листопада. А коли це буде? Обіцянки є, нічого не відбувається. Приватна компанія опалює місто з 2010 року. Тоді місцеве теплокомуненерго підписало з нею договір про спільну діяльність, дозволивши енергоінвесту використовувати комунальну базу – 21 котельню. Угоду розірвали ще у квітні, запевняє головний тепловик міста. Зараз комунальники хочуть самостійно обігрівати Смілу. Ми повинні бути в «Черкасигаз», вирішувати питання по заключенню угоди на розподіл природнього газу. На післязавтра плануємо бути в Києві в НАК «Нафтогаз України». Якщо конкретно сказати не можу, але плануємо. Може, до кінця тижня. Це одна з котелень, на які вже повернулися співробітники теплокомуненерго. Старе обладнання приватники демонтували, встановили нове. Але запустити котельні зараз неможливо. Діти, блок управління горілка не сняли. Воно ставиться 5 секунд. Там нету ніяких. Ну, без нього котел мертвий. Блоки управління зняли ще на 4 котельнях. Решту комунальники ще перевіряють. Вони не хочуть їх віддавати. Це диверсія. Зачем вони розібрали, собственно говоря? Тим більше котельня – власність міста. І депутати, і всі прийняли, що ми розриваємо договір. Приватники дії комунальників називають самоуправством. Мовляв, апеляційний суд визнав неправомірним розірвання договору. Крім того, нове обладнання в котельнях місту не належить. 80% котельні – це є лізингова компанія, яка предоставила нам дане обладнання. 20% залишається то обладнання, яке є, мається в виду КП. То, що зараз происходит, но по-другому не назову, это как рейдерский захват. Поки комунальники і приватники вирішують, хто і як буде опалювати Смілу, жителі замерзають. Якщо тепло не подадуть найближчим часом, 80-тисячне місто ризикує повторити долю Алчевська. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. У Миколаєві п'яний бригадир водоканалу побив пенсіонера лопатою. У чоловіка травма голови. Про комунальний сервіс на підпитку Кирило Ющишин. Аварійна бригада місцевого водоканалу працювала у дворах спального мікрорайону. Лагодили порив труби. Жінка, яка гуляла з дитячим візком, зробила ремонтникам зауваження. Виникла суперечка. За жінку заступився перехожий. Розлючений працівник водоканалу схопив лопату та вдарив чоловіка по голові. На лопаті должна бути кровь. Он розбив, да, он розбив чоловіку лицо. Свідки викликали поліцію та швидку. Бригадир, який ударив перехожого лопатою, спершу намагався сховатися в службовому авто. Зрештою, виявилось, він був на підпитку. Це підтвердили у лікарні. Служебне розслідування, випущений приказ про проведення цього розслідування, і реакція буде максимально жорстка, як нарушителем. Тобто таке поведення, воно недопустимо на робочому місці, тим більше в рамках комунального підприємства. Наразі бригадира відсторонили від роботи, проте у поліції впевнені, справа найближчим часом буде направлена до суду. Працівник комунального підприємства у стані сп'яніння чіплявся до перехожих і одному з них спричинив тілесні ушкодження лопатою. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Бригадиру загрожує покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі. Все залежить від судово-медичної експертизи. Її вже призначили. Зважаючи на тяжкість завданих тілесних ушкоджень, у суді визначатимуть міру покарання. Кирило Ючишин, Ігор Попов, новини телеканал Інтер, Миколаїв.
Українців серед постраждалих під час теракту у Нью-Йорку немає. Про це повідомили у посольстві України у США. Напередодні у самому центрі міста нападник протаранив автівкою перехожих, велосипедистів і шкільний автобус. Загинуло 8 людей, більше 10 поранені. Подробиці у Катерини Кравець. О май гад! Спочатку невідомий спрямував автівку у натовп на велосипедній доріжці поблизу Всесвітнього торговельного центру на Манхеттені. А потім врізався у шкільний автобус і відкрив вогонь по перехожих. Загинуло щонайменше 8 людей. До лікарень із пораненнями потрапило 11. Серед них двоє дітей, які їхали у шкільному автобусі. Це сталося близько 3-ї дня. Я почув жіночі крики. Спочатку подумав, це ж Хеллоуін. Потім пролунали 9 чи 10 пострілів. Я побачив жінку біля тіла. Напевно, це все сталося на її очах. Вона кричала без зупину. Це було жахливо. За словами очевидців, після нападу чоловік вигукував «Аллаху Акбар». Пізніше у його автівці знайшли записку, що діяв він від імені Ісламської держави. Це був терористичний напад, до того ж особливо підступний, спрямований проти безневинних мирних людей, яким і на думку не могло спасти, що їхнє життя так раптово обірветься. Терориста підстрелила поліція. Нині він під вартою. Нападником виявився 29-річний уродженець Узбекистану на ім'я Сайфуло Саїпов, який переїхав до США 7 років тому. Свої співчуття родичам загиблих і постраждалих висловив у Твіттері американський президент Дональд Трамп. На знак жалоби верхівку Всесвітнього торговельного центру підсвітили у кольорах американського прапора. Влада Нью-Йорка назвала теракт найбільшим із часів 11 вересня 2001 року. Коли рухнули вежі-близнюки. Тоді загинуло майже 3 000 людей. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Міністерство фінансів США заборонило американським громадянам і компаніям брати участь у російських енергетичних проєктах. Йдеться про технології для розвідки чи видобутку нафти і газу як на морі, так і на суходолі. Нові обмеження стосуються проєктів, запланованих з наступного року. Вищий кримінальний суд Іспанії викликає Карлеса Пучдемона на допит. Усунутий очільник Каталонії повинен свідчити разом із 13 колишніми членами його уряду. В Іспанії щодо них порушили кримінальні справи через сепаратистський референдум. Їм загрожує до 30 років ув'язнення. Сам Пучдемон зараз у Бельгії і напередодні спростував чутки, нібито шукає там політичного притулку. Він і досі вважає себе законним главою автономії і обіцяє повернутися в Іспанію, якщо керівництво країни гарантує йому безпеку. Знову під слідством. Прокуратура Флоренції відновила розслідування змови чиновників з мафією, в якому фігурує колишній прем'єр Італії Сильвія Берлусконі. Приводом стали роздруківки телефонних розмов боса Козаностри Джузеппе Гравіано, в яких згадується Берлусконі. Раніше політикові вдавалося уникати відповідальності, але тепер слідчі заявляють, що отримали вагомі докази його провини. Серед іншого, Берлусконі підозрюють у причетності до організації терактів в Італії у 93-му за рік до призначення на посаду прем'єра. У Польщі набув чинності закон про легалізацію медичної марихуани. З цього питання у парламенті тривали запеклі дебати. Відтепер ліки на основі канабісу можна буде купити у польських аптеках. Щоправда, лише за рецептом. Про перший досвід поляків у застосуванні трави – дивіться далі. 5-річний Кшиштоф з Польщі – особлива дитина. У нього синдром Дауна, а ще регулярні епілептичні напади. Коли тіло малюка судомить, мама дає йому сироп на основі канабісу. Батьки впевнені, їм вдалося врятувати життя сина саме завдяки медичній марихуані. Відколи ми почали давати синові ці ліки, його імунна система значно зміцніла. Він не хворіє, загалом його стан покращився. Раніше Кшиштоф був у вегетативному стані, не міг рухати ніжками та ручками, а зараз наша дитина активна, сідає, грається. Раніше у малого Кшися за день було до 200 судомних нападів, тепер близько 15. 2 роки тому хлопчикові почали давати ліки з умістом канабідіолу. Цю речовину добувають з конопель. Вона має антиконвульсивну дію і водночас не впливає на психіку. Також цей компонент здатен лікувати хронічний біль, допомагає при посттравматичному стресі та ефективний у паліативному догляді. Ухвалений у липні закон легалізує продаж і вживання ліків з іще вищим рівнем діючої речовини. Єдина проблема – далеко не всі польові.
поляки можуть розраховувати на ці препарати. У польських пацієнтів обмежений доступ до такого лікування. Ми не вирощуємо марихуану в нашій країні. Ще один фактор – тут мало лікарів, буквально одиниці, які знають, як лікувати медичною марихуаною. Купити препарат можна в аптеці за рецептом, але при цьому він має бути виготовлений лише на основі імпортованого канабісу. Хоча купувати сировину дорожче, ніж вирощувати свою. Консервативні польські політики побоялися, що дозвіл на вирощування медичної марихуани – шлях до легалізації конопель загалом. Навіть виписаний лікарем рецепт не допоможе. За моїми даними, тієї марихуани, що замовили з Нідерландів, недостатньо. І вона прибуде лише наступного року. За європейським законодавством, пацієнти з виписаними у Польщі рецептами можуть купити ліки в будь-якій із 13 країн ЄС, де медична марихуана легалізована. Та критики закону хочуть внести зміни до законодавства. Ми можемо самі вирощувати канабіс і продавати по всьому світу. Точно не скажу, але деякі країни щороку заробляють близько мільйона доларів на продажі медичної марихуани. Міністерство охорони здоров'я Польщі поки що іншої думки. Там заявляють, що десятки пацієнтів, особливо дітей, уже отримують фінансову допомогу та дозвіл на імпорт медичної марихуани за індивідуальним підходом. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У Ріо-де-Жанейро працівники театру влаштували виступи просто на сходах. Імпровізоване дійство привабило чимало глядачів. Перехожим показали уривки з опер і з Лебединого озера. Усе під акомпанемент оркестру, який теж розмістився на сходах. У такий спосіб працівники трупи хотіли привернути увагу до погіршення фінансового становища театру. Мовляв, їм уже на місяць затримують зарплатню. Люди ледь зводять кінці з кінцями. У нації, яка не дбає про свою культуру, немає майбутнього, тож ми закликаємо врятувати наш муніципальний театр. Це крик про допомогу, але не всі його розуміють. Це мене дуже засмучує. Я не розумію, як наша влада дійшла до такого. Музичні сходи з'явилися біля входу в метро у Мехіко. На одній зі станцій підземки, поруч з ескалатором, на сходинках встановили сигнальні датчики за принципом клавіш фортепіано. Коли пасажир на них ступає, лунає музика. Автори ідеї сподівалися, що музичний супровід стимулює мексиканців більше рухатися. Та поки що східці все одно програють у популярності ескалатору. Поповнення у Хмельницькому зоопарку. Левиця Тіара, яку 2 роки тому привезли зі сходу, народила трійню. До малюків мати нікого не підпускає, вони вже розплющили очі і хоча ледь тримаються на лапах, намагаються пересуватися вольєром. Батько Лева Мур раніше виступав на арені пересувного цирку. Це вже друге його потомство. 4 левенят, які народилися торішнього літа, віддали до великих зоопарків. Внутрі поміщення, що вони можуть собі там де от кушають, і вода у них знаходиться у Львові, що і там поміщення отаплюється, що туди питались пару разів туди, щоб вона з маленькими там знаходилась. Ну вона поки вважає, що краще знаходитися не на вулиці, то тому, як бачите, що прийшлося зробити так жорсткі дерев'яні, такої спеціальної з дуба зроблені подони, застелені зверху соломи. 100 днів залишилося до зимової олімпіади 2018 у Південній Кореї. Традиційно у цей час запалюють олімпійський вогонь. Напередодні за Фін, батьківщини олімпіади, смолоскип літаком відправили до місця Пхьончан. А вже сьогодні його там урочисто зустріли. Вогонь подорожуватиме країною до 9 лютого. Саме тоді відбудеться церемонія відкриття ігор. Триватимуть вони до 25 лютого. Президент оргкомітету зимових ігор Лі Хі-бом запевнив, що змагання стануть гарантією миру і злагоди, незважаючи на ескалацію конфлікту Північною Кореєю. Олімпік Пумі. Олімпійські ігри розпочинаються цієї миті. Ми готові вітати світ у Пхьончхані. Будівництво арен для змагань і позаконкурсних майданчиків уже завершено. Ну, а наш випуск теж вже добіг кінця, але ми просто зараз починаємо готувати наступне. Тож до зустрічі в ефірі о 17:40. Вдалого усім дня.